Гроші, які телеканал АТР мав отримати з державного бюджету як пряму підтримку, Мінреінтеграції планує розділити між іншими ЗМІ. Про це сьогодні офіційно повідомив заступник міністра Ігор Яременко. Для цього у міністерстві готують тендер, і начебто вже є 14 мовників, які бажають взяти участь у конкурсі. У відомстві це пояснили тим, що цього року Мінреінтеграції отримало у 2,5 рази менше грошей на підтримку ЗМІ, які мовлять на тимчасово окуповані території. Тому внутрішнім розпорядженням міністерства кошти, які телеканал АТР мав отримати як субсидію, перевели у категорію надання послуг. Розподіл грошей серед багатьох мовників там пояснили необхідністю створити конкурентні умови та посиленням присутності України на тимчасово окупованих територіях. Ці кошти не призначені конкретному мовнику. Ми розуміємо важливість підтримки, зокрема, каналу АТР, традиційною аудиторією якого є представники кримсько-татарського народу. Так само потребують підтримки інші канали, які були змушені виїхати з тимчасово окупованого Криму і ОРДЛО. Скажімо, народні депутати з Донецької і Луганської областей, які голосували за бюджет, постійно наголошують на підтримці мовлення на Донбасі, адже ситуація там дуже складна. Бюджетом цього року на фінансування програми забезпечення інформаційного суверенітету України, розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим, та підтримка системи державного іномовлення України передбачено 348 мільйонів гривень. З них 50 мільйонів 340 тисяч на фінансування телеканалу АТР. Інші гроші, а це 298 мільйонів 427 тисяч на фінансування телеканалу ДОМ. Тобто у державній програмі жодного слова немає про мовлення на окупованій території Донбасу. До того ж, телеканал ДОМ саме позиціонує себе як канал, який має з'єднати материкову Україну з окупованими територіями Донецької та Луганської областей. Але у Мінреінтеграції вирішили поділити гроші саме АТР. І це незважаючи на те, що вони були призначені саме як субсидія, тобто пряма допомога. Таке рішення загрожує подальшому існуванню першого кримсько-татарського телеканалу, який був змушений виїхати з Криму через окупацію. До того ж ставить під сумнів виконання самої державної програми про розвиток мов корінних народів, які проживають в окупованому Криму. Если министерство или президент в том числе считает, что крымские татары важны и нужны, он должен относиться соответствующим образом к нам. Как к равным. И даже выше, чем равные, потому что мы коренной народ здесь находимся. И не надо стесняться этого слова, мы коренной народ всей Украины. Мы стержень этой страны, стержень, корневой стержень. Есть еще много других стержней, которые есть в этой стране, но мы один из них, на который можно опираться, и уже не раз в истории мы доказывали в исторических масштабах своих историй, что на нас можно опираться.